Ось цього лісу позаду паркана будинків 173А і 173Б на вулиці Собранецькій в Ужгороді може незабаром і не бути. Тут заплановане будівництво цілого кварталу аж до аеропорту. Мешканці б'ють на сполох проти забудови за збереження зеленої зони. Обирали місце для проживання через цей вид. Тобто ліс красивий, така незаймана природа. І у даних реаліях можна спостерігати, як влада і люди з грошима хочуть просто застроїти, вирізати весь ліс і нічого не залишиться. От. Я категорично проти цього, тому що з часом не залишиться взагалі ніяких зелених зон. Ці ділянки приватизовані незаконним шляхом, і видавати дозвіл на приватизацію по них взагалі не мали права. Тому яким чином вони хочуть будувати тут, а по плану, згідно того, котрий їх на їхньому сайті, тут йде багатоквартирний будинок, раз перша лінія, і потім ще друга лінія, 5 котеджів. Тобто лісу, як такого, фактично взагалі не буде. Чим вони мотивуються, нам не зрозуміло, і озвучити це питання нам ніхто не може толком, а рішення, відповідно, на сайті відсутні. Тутешні кажуть, ліс часто підпалювали, починаючи з 2019-го. Слова підтвердили на фото, кажуть, викликали поліцію та рятувальників за цими фактами. Написали звернення до прокуратури Закарпаття за підписом понад 30 сімей двох будинків. Зараз там ліс. От для того, щоб того лісу там не було і була можливість там розмістити що-небудь, хоча і це не передбачено законом, не передбачено генпланом, все одно їм було б легше це зробити, якби там не було лісу. От, нема лісу, нема проблеми. Це видно цілеспрямована робота, щоб підготувати такий ґрунт для майбутньої забудови. Напевно, розуміють, що якщо прийдуть і зразу одномоментно зріжуть там всі сотні дерев, це буде резонанс дуже великий для міста. І от вони так непомітно хочуть зацікавлені особи випалювати цей ліс. Тутешні обурені, детальний план цієї території, який деталізує існуючий генплан, на їх думку, дозволяє розміщати тут житлові багатоквартирні будинки. Тут йде охоронна зона лісу, і фактично лісівники висловили свою ноту протесту, і міська рада мала прийняти ці зауваження до уваги, і відповідно розробити детальний план, уже відкоригований, з врахуванням цього протесту. Але міська рада, представники їхні кажуть, що сайт зараз не має технічної можливості виставити це рішення, а 23-го вже, по суті, буде прийняття рішення по даному питанню. Ми такі ознайомитися і не можемо. Є вже детальний план території, узгоджений, але якось неправомірно узгоджений, тому що він не був розміщений на сайті міської ради. Громадські слухання, про них ніхто не чув, не бачив, які там, як вони були, як відбувалися. Навіть останні громадські слухання, які тепер відбувалися, вони теж були незаконні, тому що там ці генплани, які на них не генплани, а детальні плани території, які на них розглядалися, вони не були розміщені на сайті. З ними не можна було знайомитися, вони не були належним чином оприлюднені. Дивним чином міняється і генеральний план міста, який дає можливості тепер виходить забудовувати ці землі. Це неправильно, не можна такі зміни робити. Я буду і на сесії піднімати це питання, і ширшу проблему це показує. Всі рішення, які приймає міськрада, якщо б це вона щиро турбувалася про людей і це було в інтересах людей, міськрада навпаки була б зацікавлена залучати ужгородців до обговорення, щоб всі про це знали, щоб їхні якісь поради, пропозиції враховувати. А тут ми бачимо, що важливі для міста рішення приймаються так тихо, непомітно. Люди хочуть надати проблемі розголосу, бояться, аби не було запізно. Підстави бити тривогу у них є, тому що бачимо ліс, який знаходиться між вулицею Собранецькою і аеропортом. Фактично, значна його частина опинився у приватній власності, і він під загрозою знищення. Це, звичайно, допустити не можна. В території міста не так багато лісів є, і краще їх зберігати, тому що повирубувати ліси, щоб забудувати, це недалекоглядно і не в інтересах мешканців міста загалом всіх. Міська рада і архітектура не видавали ніякі дозвільні документи по даних ділянках. Якщо є порушення щодо виділення земельних ділянок, я би просив подати в суд, якщо є такі бачення сусідів. У міській раді також прокоментували відносно громадських обговорень, на яких розглядався детальний план території по Собранецькій. Коли ми його затверджували, були внесені зміни в той детальний план в зв'язку з тим, що містобудівна рада сказала, направили ми документи до лісгоспу,
для того, щоб вони надали свої бачення або обмеження по забудові даної території. Ми ці всі питання винесли, занесли в детальний план. Просто на даний момент зараз ми надамо всі матеріали, бо ми обговорювали це в четвер. Ми надамо до кінця тижня всі матеріали, бо був офіційний запит. Мешканці двох будинків і далі відстоюватимуть позицію збереження лісу, планують озвучити її на сесії міської ради 23 липня.